У справжні вуличні бої вилились акції протесту проти боїв биків у Лімі. Захисники прав тварин вийшли на демонстрацію в розпал щорічного сезону кориди, який збігається зі святкуваннями на честь небесного покровителя столиці Перу Ісуса Господа Чудес. Кілька людей отримали травми, коли поліція, кінна і піша застосувала сльозогінний газ, кийки та гумові кулі. Основні зіткнення відбулись біля арени Плаза де Торос де Ачо, де проводиться корида. В ній беруть участь бики, яких привозять з Іспанії. Активістка Марлен Гутєрес вважає це варварством. Ми кажемо ні цій культурі боїв биків. З нас досить. Це не культура, це вбивство невинних тварин. Перу щорічно проводиться понад 500 боїв биків, більше, ніж в будь-якій іншій країні Латинської Америки. Плаза де Торос де Ачо – найстаріша арена для кориди на континенті. На думку Сандри Карденас, цей звичай чужий для жителів Перу. У розвинених країнах Європи відмовилися від цього. Для перуанців ганьба копіювати ці іспанські звичаї. Ми звертаємося до совісті молодих людей. Досить мучити тварин. Це огидно. Корида проводиться в Лімі з 1558 року. Перуанські захисники прав тварин багато років ведуть боротьбу за заборону боїв. У січні 2016 року було ухвалено закон, який передбачає суворі міри покарання для осіб, викритих у жорстокому поводженні з тваринами. Їм загрожує від 3 до 5 років в'язниці. Однак законодавці передбачили виключення для організаторів традиційних забав, таких як корида і бої півнів.